І продовжуємо наш марафон. Друзі, нагадаю, що ведемо трансляцію в Ютубі. Заходьте в коментарі, обговорюйте все, що ви чуєте з екранів своїх гаджетів. Ну і, звісно, ставте питання до гостей нашого марафону. Дмитро Лиховій з нами на зв'язку, речник оперативного угруповання військ «Таврія». Пане Дмитре, рада бачити, вітаю вас в нашому ефірі. Доброго здоров'я. І вам доброго здоров'я, і подяка, звісно, за те, що ви робите, і вам, і вашим побратимам. Хочемо почути від вас оперативну інформацію з того, що відбувається в зоні вашої, так сказати, відповідальності і діяльності, зокрема, на півдні. Будь ласка, можливо, давайте станом на початок цього тижня. Ситуація наступна. В операційній зоні оперативного угруповання військ «Таврія» наші підрозділи продовжують ведення оборонної операції. При цьому інтенсивність наступальних дій противника залишається відносно нижчою, інколи навіть помітно нижчою, ніж на інших напрямках. Якщо ми чуємо щодня, що по всій протяжності лінії бойового зіткнення в Україні, а це близько 1000 кілометрів, відбувається близько 200 бойових зіткнень, тобто штурмів, атак, які починають російські піхотинці, то в нашій операційній зоні, яка досить велика, можна сказати, навіть там близько половини всієї протяжності лінії фронту, наприклад, вчора і позавчора було по 2 штурмові дії противника відбито, причому обидві на Херсонщині, на лівобережних плацдармах, на Придніпровському напрямку, північніше села Кримки на Островах, тоді як обидва дні на всій протяжності лінії фронту в Запорізькій області, в Оріхівському, на Оріхівському і Гуляйпільському напрямках було 0 бойових зіткнень, тобто росіяни там бояться переходити в якісь атаки навіть малими піхотними групами. 3 дні тому, це 1 серпня ми зафіксували за попередню добу, було 7 бойових зіткнень, із них 4 на Запоріжжі, це в районі Роботинського виступу на Оріхівському напрямку, і 3 на Придніпровському напрямку на Приазов'ї. Ну, тобто цифри, звичайно, ніколи не побажаєш переживати атаки, сидячи в окопі, але якщо говорити абсолютними цифрами, то значно спокійніша обстановка, що стосується саме піхотних штурмів росіян, і я постійно наголошую, що це відносно, і роблю висновок про те, що російська армія не має достатнього ресурсу, щоб вести повноцінні наступальні дії на кількох напрямках одночасно. Виходить так, що росіяни поставили все на кін на Донеччині і навіть конкретно там на Покровському напрямку, тоді як Запорізька область виступає у них як такий регіон-донор для перекидання своїх підрозділів на інші загрожені напрямки, в тому числі в Курську область. Хоча, в принципі, цей процес передислокації підрозділів, він уже, можна сказати, закінчився. Кількість залишається приблизно сталою. Інколи навіть надходить інформація про те, що там 100 осіб особового складу росіяни заводять на підкріплення. Ну, йде така планова постійна ротація, підсилення там переднього краю, щоб підтримувати ту інтенсивність атак, яку вони зараз підтримують. При цьому не треба сприймати так, що тут якесь затишшя, тому що ті цифри, які я називаю, вони стосуються лише піхотних штурмів і, ну, власне, атак цими малими піхотними групами без застосування бронетехніки, коли там просто їхні якісь «Шторм-Зет» або ще якась піхота з регулярних частин із Южного воєнного округу, або десантники інколи намагаються завдавати, ну, таких от дошкульних атак там на наші позиції заходити. Хоча з нашого боку деякі позиції відновлюються, виставляються додаткові позиції, спостережні пости, тобто це лінія бойового зіткнення в будь-якому разі є досить динамічною. Але я наголошую на тому, що все це відбувається на тлі інтенсивної роботи артилерії з обох боків, інтенсивної роботи авіації і нашої армійської авіації, авіації повітряних сил також. Ну і, звичайно, в першу чергу зараз найбільше працюють безпілотні системи,
ударні безпілотники, дрони камікадзе і скиди із квадрокоптерів, які за своєю кількістю інколи навіть переважають застосування ствольної артилерії. Ну, знаєте, пане Дмитре, добре, що ви підняли цю тему, тому що дійсно так і виглядає. В інформаційному просторі у нас є певні напрямки, так, які гарячі, їх обговорюють військові аналітики. А, наприклад, там по півдню, от я не згадаю, коли б я там минулий тиждень згадувала взагалі про те, що або там контактувала з військовими, які стоять на півдні. Але ж ви праві, що і дрони камікадзе ніхто не скасовував. От сьогодні ми дивимося, на південному напрямку було знищено 7 шахедів, і розвідники там літають. Тобто не те, що окупанти там забули про цей напрямок, так? І все ж таки вони там продовжують. Ну так, звичайно. Ну, от якщо говорити цифрами про кількість обстрілів, то за вчорашню добу було 274 російські обстріли. Це тільки артилерійські по наших позиціях із використанням приблизно 1300 боєприпасів. Потроху, за моїми спостереженнями, вони знижують кількість боєприпасів і саму кількість обстрілів, які вони проводять. Мабуть, теж в пріоритеті у них трохи інші напрямки, хоча це треба відстежувати на довшому періоді. От, наприклад, завчора було 6 авіаційних ударів по нашій операційній зоні, в першу чергу по позиціях. Це 5 керованих авіабомб, КАБів по Малій Токмачці і по Оріхову. Це роботинський виступ, де росіяни не полишають спроб відбити ті території, які були деокуповані під час контрнаступу 23-го року. Також вони активно застосовують нари, некеровані авіаційні ракети по позиціях вздовж лінії фронту і потерпають від цього населені пункти. Інколи теж гинуть люди. Це десятки нарів щодня. Ну і я досить рідко згадую цивільну складу, тому що про неї говорять голови місцевих адміністрацій, але коли ми говоримо про те, кого захищаємо, то не менше 20 обстрілів щодня по населених пунктах і ну, гинуть люди, поранені цивільні, це щодня прильоти по Запорізькій, Херсонській областях, по самому Херсону. Це, звичайно, найбільший прояв того, що з південного напрямку війна нікуди не дівається. Вона тут саме на землі, саме в піхотній компоненті трохи нижчої інтенсивності, але тут дуже багато гримить, ракетні удари майже щоденні. Тобто от війна цих от засобів ураження тут не менша, і фактично її інтенсивність ніяк не знижується протягом останніх місяців. Ну і варто відзначити, пане Дмитре, з приводу цих, можливо, нам трошки детальніше розкажете, з приводу отруйних речовин, які скидають з коптерів. Це що за отруйні речовини? Зараз я подивлюся цифри, тому що я тут собі складав статистику за минулий місяць, який закінчився. Майже щодня росіяни застосовують отруйні речовини під час скидів із безпілотників. От, наприклад, завчора вони вчинили 239 скидів із коптерів. Переважно це, звичайно, гранати, які ну, мають ураження як вибухівка, але значна частина цих гранат – це старі радянські гранати К-51 із отруйними речовинами, які мають сльозогінно-задушливу дію. Вчора таких скидів було 8, а за серпень місяць нараховано 196 скидів боєприпасів з отруйними речовинами по наших позиціях в Херсонській і Запорізькій областях. В Запорізькій області росіяни застосовують це трохи частіше, бо там така специфіка. Вони мають на меті, коли вже не можуть випалити, а до речі, запалювальні речовини вони теж скидають, щоб спричинити пожежу на позиціях, коли не можуть уразити вогневу позицію чи позицію відділення із артилерії, коли не можуть її знищити, вони намагаються тоді застосувати оці от отруйні речовини, які заборонені конвенцією про застосування хімічної зброї. Вони спричиняють, ну, сльози, велике сльозове виділення, задуху. Вони рідко носять летальну дію, але, звичайно, не позаздриш нікому з бійців, хто потрапляє під дію такої речовини. І тому, якщо дивитися репортажі і на вашому каналі, в тому числі з бліндажів, із траншей наших захисників, там можна бачити, що на цвяхах майже скрізь висять протигази. Ну і таким чином я відправляю до порівняння з Першою світовою війною, коли отруйні хімічні речовини тільки починали застосовувати.
боротися. Тоді протигаз став неодмінною складовою ведення оборонних дій, і зараз протигаз – це фактично обов'язковий засіб захисту в кожному піхотному підрозділі. Піхотні частини проходять навчання, ну і, звичайно, хлопці і дівчата самі в першу чергу зацікавлені в тому, щоб вміти вчасно і ефективно ним користуватися, тому що дуже неприємна штука – ці отруйні речовини. Хлорпікрин, здебільшого, називається та речовина, яку скидають із цими гранатами, нікому не хочеться відчути її на собі. Так, шкода. Давайте ще поговоримо про фортифікації. Знаєте, в якому контексті? Бо я щойно говорила з військовим аналітиком, і ми згадували про Покровськ, що там відбувається, як ми готувалися до того, що зараз відбувається, власне, на Покровському напрямку. Зараз на півдні, чи маєте ви компетенцію, власне, оцінювати фортифікації, які там зараз? Ну, все ж таки, тут на півдні зараз і такий характер бойових дій, і такі особливості, особливо на придніпровському напрямку місцевості, що зараз ви, до речі, моє відео показуєте, яке я знімав ще півроку тому, коли був саме на Покровському напрямку речником ОСУ в Таврія тоді. На Херсонщині теж триває спорудження фортифікацій, воно ніде не зупиняється, там хоча різні темпи, але там фактично природною перешкодою найбільшою є річка Дніпро, і вона найбільша фортифікація. На Запоріжжі, в Запорізькій області, особливо якраз в той час, коли постало питання фортифікацій після виходу наших частин з Авдіївки, коли багато було критики, що оборонних споруд немає, що вони не споруджуються, тоді в усьому цьому регіоні, я пам'ятаю, в Запорізькій області також, почалося масове їх зведення, і ось такого типу досить сучасного, досить, як на мене, ну, він міг би бути дієвий, окопи зі щілинами перекриття споруджувалися, і вони далі продовжують споруджуватися. Ну, в Запорізькій області це актуально, тому що залишається там значний ризик наступальних дій росіян, хоча я нагадаю, що десь місяців півтора тому всі писали, всі трубили з посиланням на Більд німецький про те, що росіяни готують там ударне угруповання в районі Пологів, здається, і може бути великий наступ на Гуляйполе, але все трапилося, ну, майже з точністю до навпаки. Вони забрали звідти свої додаткові підрозділи, перекинули на Курську область, і зараз там вони більше переживають, щоб у них там не було провалу в обороні. З нашого боку там спорудження фортифікації триває, але навіть дивлячись на ці кадри, які ви показали, на ті, що ми знімали в лютому-березні на Донеччині, то, на жаль, фортифікації не воюють самі по собі. В районах деяких населених пунктів, в яких ми тоді були, в яких ми бачили, що інженерні підрозділи і інші структури сил оборони споруджують ці, ну, досить такі солідні, я б сказав, фортифікаційні споруди, вони вже, на жаль, подекуди втрачені під час цього наступу на Донеччині. А чому? А тому, що окопи самі по собі не воюють. Воюють люди в окопах, які мають бути боєздатними, мотивованими, і це має бути комплекс таких от заходів, які дозволяють тримати позиції, не втратити позиції, або, ну, інколи доводиться відійти там на інші позиції, щоб не допустити втрату особового складу. Але, ну, мабуть, зараз я трохи зайве говорю. Тоді, пане Дмитре, будуть говорити про те, що, а що ж відійшли, як можна відходити. Ну, ви знаєте, як це. Так. Ну так, я ж зараз на Таврії, я почав з того, що у нас якраз інтенсивність дій значно нижча, і тут, ну, я не побоюсь цього слова, противник побоюється нашого наступу, інколи це пишуть там Z-пропагандісти, їхні воєнкори. Звичайно, там це гра, в яку можна грати вдвох, але, ну, тут ключове, що я повторю, що тут інтенсивність бойових дій нижча, ніж на Донеччині в рази, і в росіян головне, що немає ресурсу вести наступ на Запорізький і на Херсонський
оцих от ділянках фронту. І, власне, мабуть, це головна позитивна новина в тому, що якщо не згадувати, ну, знову не повертатися до теми обстрілів постійних і втрат через обстріли, то саме тут в піхотинці, теж з деякими винятками, але, в принципі, зараз, ну, така трохи легша порівняно ситуація. Ну і давайте окремо по Херсону поговоримо. Я бачила, що ви коментували ці інформацію по місту, зокрема, в інших засобах масової інформації. Щодня ми бачимо, як обстрілюють саме цей регіон. Я так розумію, обстрілюють з усього, чого можна. І люди гинуть там щодня. З приводу російського наступу, от саме там, якщо говорити про Херсон і Херсонський напрямок. Ну, тут ми повертаємося до теми лівобережного плацдарму, який залишається у наших військ. Вони займають визначені позиції після того, як вони відійшли із села Кринки, північніше, після того, як село Кринки було зруйноване. Зараз вони утримують різні позиції, спостережники, вогневі позиції на так званих островах, тобто на лівобережжі Дніпра, але теж в районі Кринок, трохи північніше, трохи західніше. І, мабуть, ну, дається в знаки, коли росіяни мають більше можливостей підходити там до берега Дніпра, коли вони трохи обмежені в цьому. Все ж таки треба говорити, що велике значення має присутність наших військ на лівому березі Дніпра, вона обмежує можливості росіян, і вони, ця присутність наша, вона зараз в першу чергу стримує російські війська, які, до речі, мінімально змінили там кількісний склад після початку Курської нашої наступальної операції. Тобто вони там утримують свої підрозділи, бачачи там певні загрози для себе. Але з іншого боку, присутність наших підрозділів на лівобережних плацдармах не дозволяє росіянам розраховувати на якийсь... На можливість висадитися на правий берег Дніпра, тому що така можливість теж існує, і потрібно це враховувати. Ну, власне, все це враховано, і оці от їхні постійні, крім ударів по Херсону, артилерійських обстрілів, вони ж постійно там утюжать кабами, нарами прибережні села, там, зокрема, Одрадокам'янка та інші на правому березі Дніпра. Ну, вони ж теж там це роблять не тільки із своєї падлючості, а й з певних військових міркувань також, застосовуючи, крім того, некеровані авіаційні ракети там десятками. Тобто, ну, іде така от позиційна війна, в першу чергу, із обстрілами авіаційними, артилерійськими, із застосуванням безпілотних систем, в які сторони виснажують одна одну, але при цьому наша присутність там зводить нанівець можливості росіян наблизитися до Херсона ближче їхньою піхотою, ближче на відстань якоїсь ще ближчої дії артилерії. Так що, ну, це дуже важливо насправді. Але обстріли, вочевидь, продовжаться, так? Ну, росіяни ж не мають наміру полишати місто в спокої. Це до того, що, виходить, що чого так, очікувати, але місцевому населенню? В цьому Херсон не оригінальний. На жаль, така доля українських міст, які залишаються в радіусі дії російської артилерії. І це ще одна, ну, ще одне пояснення, чому треба максимально далі відтісняти росіян від великих міст, від Харкова, від Покровська, зрештою, від Херсона в тому числі, коли є така змога. Ну, але ж маємо те, що маємо. І наостанок, пане Дмитре, вас запитаю, так глобально і масштабно, якою ви бачите осінню кампанію Путіна у веденні війни в Україні? Тут я утримаюся від відповіді, це все ж таки трохи вищого стратегічного рівня. Я, звичайно, в мене є свої думки як журналіста колишнього, як в якогось аналітика, але, ну, відповідальність за мої слова в мене така, я її розумію, тому я не буду про це говорити. Ну, зрозуміло. Ну, бачите, я вас запитала як журналіста, бо читаю ваші соцмережі і бачу там більш глобальні думки, тому...
Зараз так і запитала. Але все ж таки дякую за те, що інформуєте нас і українців, за те, що виходите в етер і маєте можливість говорити. Дмитро Лиховій був з нами на зв'язку, речник оперативного угруповання військ Таврія, був з нами. Друзі, нагадую, що ведемо трансляцію нашого марафону в Ютубі. Все, що ви почули, ви можете прокоментувати в нашому чаті під цією трансляцією. Чат відкритий, цензури там у нас немає, або можете ставити питання до гостей нашого марафону, я їх теж буду озвучувати в прямому ефірі. Сходимо на коротку паузу, буквально 5 хвилин, і зустрінемось рівно об 11:00. У нас буде оновлений випуск «Часу новин», тож дочекайтесь.